Мої вітання! Новини на АТВ. Наша інформаційна служба підготувала для вас інформацію про найактуальніші події регіону 21 травня. Сьогодні в об'єктиві говоримо про таке. Юлія Тимошенко відвідала Сумщину і зустрілася з лікарями. Рада Майдану заслухала кандидатів на посаду сумського міського голови. Обласне управління Міндоходів отримало нового керівника. Знищення корупційних схем, відміна медичної реформи і перехід на страхову медицину. За таких умов галузь, що відповідає за життя і здоров'я українців, розвиватиметься. Про це заявила лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко під час зустрічі із лікарями першої сумської клінічної лікарні. Юлію Тимошенко зустрічають квітами та оплесками. Почесну гостю медики запрошують оглянути відділення центральної міської лікарні. Це один з кращих відділень, де роблять унікальні оперативні втручання, які не роблять у багатьох областях України. У нас тут одні зірки зібрані, дуже працьовиті, працелюбні, фанати своєї професії. Взагалі відділення у нас в області має статус номер один. Я хочу сказати, що тут і головний лікар, мені здається, робить неможливо. Без бюджетних грошей практично функціонує повністю вся система. Та найбільше радіють лідеру батьківщини сумчани. Пацієнти лікарні не стримують сліз, коли бачать перед собою Юлію Тимошенко. Добра, тільки 5 годин. Сумщина завжди вас підтримувала. Сумщина – це взагалі золоті люди. Доброго дня. Доброго дня. Ми хотіли побачити його. Надалі вас бачити. Ми перемогли ще на виборах. Дякую, мої хлопці. На Господь здоров'я вам дає. Спасибі. Юлія Володимирівна приїхала до Сум на прохання лікарів. Останні запросили лідера батьківщини, аби звернути увагу на проблеми медиків. У нас на сьогоднішній день самі низькі заробітні плати по Україні. У нас застаріле медичне обладнання і хотілося б, щоб медицина дійсно крокувала поряд з європейською медициною. Зміни на краще можливі за умови переходу на страхову медицину, впевнена Юлія Тимошенко. Потрібно зробити так, аби кожна людина, незалежно від статків, мала надійну медичну страховку, а з нею і доступ до системи лікування. Я думаю, що ми знизимо податки для наших підприємців, для того, щоб вони мали можливість гарантовано і обов'язково забезпечувати своїх працюючих медичними страховками. Я думаю, що ми зробимо все, щоб люди, які не працюють, отримували медичну страховку, в тому числі за бюджетний рахунок. Водночас, впевнена Юлія Тимошенко, має бути сформовано чіткий перелік послуг, що надаватимуться невідкладно і безкоштовно. Ще один важливий крок на шляху перетворень – відміна медичної реформи, що була запроваджена попередньою владою. Із такою ініціативою лідер ВО «Батьківщина» вже виступила у парламенті. За словами Юлії Тимошенко, реформа, що нищила село та призвела до закриття лікарень, може бути скасована найближчим часом. Це не була справжня реформа. Це було просто тотальне скорочення мережі лікувальних закладів і особливо в сільській місцевості, я планую навпаки вкласти великі кредитні ресурси, великі фінансові ресурси бюджетні для того, щоб підняти аграрний сектор, підняти село і навпаки відкривати там нові лікарні, дитячі садочки, школи. Під час зустрічі з колективом сумської лікарні Юлія Тимошенко подякувала медикам за їх віддану працю, за те, що попри брак фінансування, ті продовжують робити все можливе для порятунку пацієнтів. Мені дуже приємно було побачити прекрасний колектив медиків, і вони сьогодні можуть скласти конкуренцію будь-яким європейським лікарям. Я вірю, що ми зможемо змінити все в нашій медицині і зробити так, щоб люди отримали повноправний, повноцінний доступ до системи лікування. Нам дуже приємно, що Юлія Володимирівна опікується питаннями медицини, ми за це дякуємо. Юлія Тимошенко впевнена, українські медики готові жити за європейськими стандартами, а отже працювати за ними мають всі лікувальні заклади країни. Анна Світлична, Сергій Митенко, Валерій Коваленко, АТВ. Юлія Тимошенко під час своєї поїздки Сумщиною відвідала Конотоп, Ромни та Суми. Репортаж наших журналістів дивіться завтра в інформаційній програмі «Об'єктив».
Держава може створити сотні тисяч високооплачуваних робочих місць на селі, заявив кандидат у президенти Сергій Тігіпко під час робочого візиту в Миколаївську область. Політик зазначив, що навіть у складних умовах торік український АПК експортував продукції на 17 мільярдів доларів. Якщо новий уряд створить європейські умови для вітчизняних аграріїв, Україна вийде в лідери у цій сфері. Україна здатна забезпечити продуктами харчування 200 мільйонів людей. Для нарощування виробництва необхідні не тільки нова техніка, а й кадри, упевнений кандидат у президенти Сергій Тігіпко. За словами політика, хороший фахівець – запорука успіху будь-якого підприємства. Аби забезпечити якісних фахівців роботою, державі доведеться витіснити сільськогосподарський імпорт аналогічною вітчизняною продукцією, попередньо здійснивши дерегуляцію аграрної галузі. За словами Сергія Тігіпка, необхідно зняти обмеження, які заважають виробництву. Це призведе до зростання числа переробних підприємств. Гроші, які йдуть після переробної промисловості, треба залишати в Україні. І треба робити все для того, щоб додаткова вартість, яка залишається після переробки, була тут. Ми повинні готувати не тільки олію, умовно кажучи, ми повинні готувати все, що стосується сільськогосподарської продукції. Сьогодні Україна програє внутрішній ринок продуктів харчування, експортуючи сировину та закуповуючи за кордоном готову продукцію, зазначив Сергій Тігіпко. На рік країна споживає імпортних продуктів харчування на понад 8 мільярдів доларів. Політик упевнений, якщо держава запропонує аграріям доступні кредити, виробники швидко перейдуть від експорту сировини до його переробки всередині країни. При цьому, як вважає кандидат у президенти, здешевлення кредитів можна реалізувати навіть на місцевому рівні. У нас є досвід, коли місцеві ради, обласні ради виділяли певні гроші на зниження кредитної ставки і заключали договори з комерційними банками, які працювали і які нормально обслуговувались. Сергій Тігіпко закликав державу допомогти сільгоспвиробникам із просуванням продукції на зовнішніх ринках. При цьому продавати світові потрібно не сировину, а продукти переробки, а додана вартість від вироблених товарів повинна залишатися в Україні. Рада Майдану заслухала кандидатів на посаду сумського міського голови. Останні відповідали на запитання ініціаторів зустрічі. Незважаючи на різні політичні погляди та підходи до вирішення наболілих питань, більшість претендентів на крісло мера зійшлись в одному – прозорість та громадський контроль влади – вірний шлях до розвитку міста. Кандидати на посаду мера Сум відгукнулися на пропозицію майданівців поспілкуватися із громадою перед виборами. Один за одним претенденти презентують себе та майбутні програми. У кожного своє уявлення про те, яким має бути міський голова. В законі про місцеве самоврядування написано, міський голова – це головна посадова особа територіальної громади села, селища, міста. Підкреслюю, головна посадова особа – не губернатор, не прокурор, не суди. Міський голова. І від її політичної волі залежить те, що буде відбуватися в місті Суми. Основні ж тези розвитку міста у кандидатів збігаються. Збереження та створення робочих місць, налагодження діалогу з містоутворюючими підприємствами, реанімування житлового фонду. Присутні кандидатів слухають, втім налаштовані категорично. Ставлять питання та від кожного вимагають чіткої відповіді. Що ви бачите відмінності між націоналізмом і нацизмом? Я на цей питання відповідати не хочу, да, вам? Ну, да, не хочу, да. Ви хочете бути міським головою, коли ви хочете відповідати на питання? Ви задайте мені питання відносительно голови, я вам відповідаю. Мер это управленец, это менеджер, которого город нанимает. Да? И не нужно делать с него политика, не нужно на этом играть. Его убеждения пусть будут его убеждения. Его гражданская позиция пусть будет его гражданская позиция. По поводу Минаева, когда говорили, он политик, он не политик. Это была его гражданская позиция. Народ ее не принял, народ сделал свой выбор, он тоже сделал свой выбор. П'ятихвилинний регламент виступів було порушено, коли слово взяв Олександр Лисенко. Громаду цікавить стан ліфтів в обласному центрі і діяльність КП «Сумжитло». Конкуренти ж переймаються іншими питаннями. Скажіть, будь ласка, чому Олександр Лисенко, перебуваючи на посаді, виконуючи обов'язки міського голови,
був приватним підприємством. Як до лідера батьківщини в Сумській області, до вас звертаюся. Чому Володимир Шульга, будучи народним депутатом, займає посаду губернатора області і так само є сумісником? Скажіть, будь ласка, чи це не зрада Майдану, чи це не корупція? Я вам пропоную просто зняти свою кандидатуру і не брехати в очі людям. Шановна громада, я вам кажу зараз всім і на камеру, що ця людина мені пропонувала гроші, щоб я не купив членів комісії. І коли я відмовився, оце почалося. Можна ще питання? Ви мені скажіть, я стояв на Майдані і ставив намети чи ні? Після виступу Олександр Лисенко покидає залу. За ним йде частина присутніх. Він просто мене обріхав в тому, що я якісь там йому гроші запропонував за те, щоб вони взяли дільничні комісії і поставили своїх людей. Та вибачте, в мене самого грошей немає. Дискусія тривала протягом 3 годин. В ній взяли участь 9 кандидатів на посаду мера. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. Сумські правоохоронці затримали злочинну групу. 4 городян підозрюються у вчиненні низки грабежів та розбоїв у обласному центрі. Всі затримані віком від 15 до 18 років, наймолодший школяр, 3 інших учнів професійних училищ. Потребуючи грошей на власні потреби, вони вчиняли розбійні напади на пари, які прогулювалися тихими вулицями, і чоловіків на підпитку. Відібрані у потерпілих гроші розбійники витрачали на цигарки та пиво. Телефони продавали. При здійсненні своїх злочинних дій останні маскувалися шляхом одягання маски на обличчя або капюшони, а також використовували ножі з метою подолання супротиву їхніх жертв. Сьогодні слідство довело причетність затриманих до 10 пограбувань та розбійних нападів. Стосовно зловмисників відкриті кримінальні провадження. Їм загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Податкова Сумщини отримала нового керівника. Ним став 36-річний Юрій Больбіт. Радника податкової та митної справи 2-го рангу представив активу обласного управління міндоходів губернатор. Головним завданням нового керівника Володимир Шульга назвав боротьбу з корупцією в податкових органах та виконання плану з наповнення бюджету. Зміна керівника в податковій, говорить Володимир Шульга, закономірна. За його словами, представники влади виконали вимоги жителів регіону. Багато нарікань було від громадян міста Суми, від мешканців Сумщини, від народних депутатів, обраних від Сумщини, на діяльність саме обласного управління міндоходів. На сьогоднішній день я хочу констатувати, що є кримінальні провадження, які проводяться стосовно фактів, які стосується саме діяльності в цих стінах. Новий очільник податківців поки в статусі виконувача обов'язків керівника. Такий статус, говорять представники міндоходів, буде збережено до зміни назви і структури служби. Сам же Юрій Больбіт в системі не новачок. Уродженець Сум з 2000 року працював в міській податковій інспекції, де останні 5 років обіймав посаду заступника начальника. Тут, в цьому залі, я на 80% знайомі для мене обличчя, всі професіонали. Всі знають свою справу, тому я думаю, завдання, які до нас будуть доводитись центральним апаратом, міністерством чи служба, як буде називатися, я думаю, ми впораємося з цим і Сумщина не буде пасти задніх в рейтингових показниках міністерства. А завдання служби чимало, говорить губернатор Сумщини Володимир Шульга. Серед них – максимальна консолідація зусиль для наповнення бюджету. Та в пріоритеті все ж фактор людяності. Найголовніше, що вимагають зараз люди – це подолання корупції, це прозоре відношення чиновників до їхнього будь-якого запиту, до їхнього будь-якого звернення. І найголовніше – це людське ставлення до громадян. Всіх працівників податкової очільник області закликав до професійного діалогу з підприємцями та платниками податків. Щодо чинного керівника Олександра Семченка, за інформацією представників міністерства, він перебуває у відпустці і готується до захисту докторської дисертації. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.
І на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу. Адресу ви бачите на своїх екранах. Залишайтесь на ТВ.